конкурс. Це велика робота, наполеглива праця. Хочу сказати, що люди, які гинуть, вони показують приклад для тих, які стануть на їхнє місце, для того, щоб вони не меншою кількістю героїзму і розбудовували нашу державу Україна, і захищали її цілісність і ті, хто в ній проживають. Нелегка доля випадає на кожного громадянина України. Я не кажу на героя, я не кажу на працівника, я кажу перш за все на патріота України, який своєю працею, своїми помислами, своїм усім сутністю, єстеством розбудовує і захищає Україну.